Чи готовий кожен заради іншої людини зробити щось грандіозне і неможливе? Мені здається, кожен задавався питанням, чи готовий я зректись чогось, що тримає мене для того, щоб пожертвувати для когось. І можу одне сказати, що це справді дуже важко. Але саме це нам продемонстрував мультфільм «Геркулес». Перед тим, як перейти до теми відео, я раджу подивитися мультфільм, якщо ви досі його не бачили, а потім повернутися до цього відео. Також не забувайте за мої соцмережі. Я є у TikTok, Instagram, також у мене є Telegram-канал. Для підтримки в мене як автора є Patreon або ж Buy Me Coffee. Усі посилання до соцмереж є внизу в описі відео, а поки переходимо до самої теми цього відео-есе. Мультфільм «Геркулес», який вийшов 1997 року від режисера Рона Клеменса, це захоплююча історія, яка демонструє, чому любов є найважливішим та невід'ємним аспектом в нашому житті. Головний герой Геркулес втратив божественні сили через зраду, але завдяки любові та підтримці своїх друзів він відкриває справжню силу цієї любові і самозреченості. У цій епічній битві, боротьбі зі злом, Геркулес навчає нас, що навіть найпотужніша сила не може зрівнятися з силою любові та дружби, яка рятує світ, і показує, що вона джерело найбільшого героїзму. Якщо глибше розглянути тему, чому саме любов є такою великою рушійною силою у цьому мультфільмі, то я хотів би її розділяти на певні аспекти. Геркулес втратив свої божественні сили, але відкрив, що справжня сила приходить із любові і підтримки. Важкою роботою самозреченості і незгасаючою вірою у себе він здобув найважливіше – знову знайшов себе завдяки любові земних батьків і друзів. Геркулес знаходить справжнього друга, який вірить у нього і підтримує його в найважчі моменти. Ця дружба – це форма любові, яка допомагає подолати всі труднощі. Любов до Мегари також стає для Геркулеса мотивацією і джерелом його сили. Вона виявляється сильніше за будь-які фізичні здібності, які він має. Його готовність жертвувати заради коханої особи робить його справжнім героєм і дає йому силу подолати всі труднощі. Ця тема в Геркулесі підкреслює важливість любові та жертовності, надаючи глядачам повчальний сюжет про те, що справжня сила може бути знайдена в доброті і безкорисливому коханні. Однією із вражаючих сцен, що наочно відтінює цю тему, є момент, коли Геркулес приймає рішення віддати своє життя заради своєї коханої Мегари. У певний момент фільму Геркулес укладає угоду з Аїдом, обмінюючи свою силу на 24 години людського життя лише з метою врятувати Мегару від нещастя. Ця сцена вражає не лише актом героїзму Геркулеса, але й його глибоким почуттям любові, визначеним готовністю жертвувати власним щастям для захисту та порятунку коханої особи. Не менш вражаючий є момент, коли подруга Геркулеса самопожертвується, щоб повернути йому його сили. Цей жест свідчить про неперевершену любов і самозречення, що вона переосмислила раніше скоєне, та нагадує нам про важливість, готовність жертвувати для блага інших. Геркулес знаходить справжніх друзів, які вірять у нього і підтримують його у найважчі моменти в житті. Ця дружба – це форма любові, яка допомагає подолати всі труднощі. Також дружба головного героя з іншими персонажами, такими як Філ, грає велику роль у формуванні Геркулеса як героя і допомагає йому подолати усі перешкоди. Зокрема, Філ, який виступає в ролі наставника Геркулеса, допомагає йому зрозуміти справжнє значення героїзму та важливість взаємодії з іншими. Усі ці елементи взаємодії між темами любові та дружби в Геркулесі сприяють створенню багатогранного сюжету та відображають важливі цінності, такі як саможертвеність, вірність та взаємопідтримка. Головний антагоніст мультфільму Аїд символізує зло та жадібність. Геркулес перемагає його завдяки своїй чесності і силі любові. Це показує, що любов може перемогти будь-яке зло. Геркулес, не дивлячись на те, що його подруга зрадила, він все рівно через чисту любов готовий віддати практично своє життя заради того, щоб вона жила. Покривши ту зраду любов'ю, він отримує силу, яку бажав, та можливість бути з батьком, який його створив.
У якійсь мірі для мене є помітна сторона із християнством. Коли Христос йшов, несучи хрест, страждавши за гріхи людей та через їхні жорстокі серця, помираючи, кажучи, що вони не розуміють, чого вони роблять, проявляючи ту справжню любов, не дивлячись на те, що йому робили боляче. На третій день він воскресає, руйнуючи ту злість, покривши усе любов'ю. У фінальному акті Геркулеса проявляється величезна сила теми любові, яка стає джерелом сил Геркулеса в усіх її проявах. Втративши свої божественні можливості, він знаходить нову, могутню силу у самовизреченій любові до Мегари, вірності друзям та, найважливіше, готовності жертвувати заради інших. Це не тільки перемагає зло у вигляді Аїда, але і вибудовує героя, який стає прикладом того, як справжня сила може виникнути з любові, самозреченості та взаємодії з іншими. Фільм «Геркулес» варто розглядати не лише як розважальний мультфільм, але як важливий носій моральних цінностей та уроків про любов, дружбу та боротьбу зі злом. Отже, підсумовуючи усе, хотілося сказати лише, що це захопливий мультфільм, який наголошує, що любов є найважливішою річчю в житті, яка надає сил і мотивації подолати всі труднощі та відкривати найкращі риси в собі та інших. На цьому все. Я вам вельми вдячний за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайки, підписатися на канал та коментувати відео, задавати питання та створювати діалог. Я вважаю, це є найважливішим аспектом для розгляду різних тем. Також не забувайте за мої соцмережі, усі посилання є у описі до відео. Усім миру та всього найкращого.